У листопаді, 15 листопада, ми запустили наш паркувальний простір в центральній частині нашого міста. Після того ми впровадили у тестовому режимі автоматизовану систему контролю з оплати за послуги з паркування. Тобто, що це за система? Це програмний комплекс, який дозволяє сплачувати за послуги з паркування за допомогою QR-коду. Ми промоніторили, проаналізували роботу цієї системи. Приблизно 3 місяці вона працювала. І наразі ми вже її впровадили сьогоднішнім рішенням виконкому у плановому режимі, тобто у постійному режимі. Скажіть, щодо збору, чи є якісь цифри, які можна вже озвучити? Дивіться, так, можу озвучити. З моменту запуску нашого паркувального простору міського, можу сказати, що оплачено послуги з паркування на приблизно 500 000 гривень, на 520 тисяч, тобто це громадяни і гості нашого міста, вони оплатили цю суму, отримали ці кошти отримувачем, є комунальне підприємство міське «Одестранспарксервіс». Крім того, хочу сказати, що в той же час інспекторами з паркування було складено протоколи за несплату на недобросовісних водіїв на приблизно на суму на 900 тисяч гривень. Це окремо. З цієї суми 900 тисяч гривень, приблизно вже половина суми, це десь там орієнтовно 450 тисяч гривень, якщо бути точнішим, 420 тисяч, це вже сплачено до бюджету. Ще залишок остався несплаченим. Це саме та санкція, яка була застосована до водіїв, які не платили за послуги з паркування. Чи є якась позитивна статистика, чи стає менше цих порушників, які кидають свої автівки там, де не мають, або не сплачують? Ну, я хочу сказати, що ми всі можемо побачити, що центральна частина нашого міста стала не така вже завантажена, але я гадаю, поки ще зарано казати, що це, ви розумієте, в нас війна, так, тобто люди приїжджають, від'їжджають, тому казати, що це повністю пов'язано з введенням платного паркування, буде не досить актуальним. На теперішній час. Як саме здійснюється контроль з сплатою паркування, адже чеків? Так, я розповім. Дивіться, у кожного з інспектора з паркування, який працює в департаменті, є планшет. Планшет під'єднаний до цієї системи ESCOP, яку ми впровадили вже сьогодні у повному обсязі. Тобто водій підходить до автівки, наводить цей планшетом на держномер автівки, перевіряє, чи цей держномер, за цим номером є сплата у системі. Тому що коли ви сплачуєте за послуги з паркування, за допомогою QR-кода, ви наводите свій телефон, так, і ви там позначаєте марку автомобіля та номер, державний номер. І саме за цим ідентифікатором, за державним номером, інспектор може перевірити і за маркою, чи є сплата у базі даних саме за цим номером. Якщо інспектор знаходить цей номер, звичайно, він не складає штраф. Якщо інспектор не знаходить цього номера в системі, то складається штраф, адмінпротокол про правопорушення. Наразі, дивіться, в нас поки що війна і в нас перебої зі зв'язком, але хочу сказати, що на сьогоднішній день ми ведемо перемовини з власниками, ви знаєте, де багато терміналів самообслуговування, де людина може підійти, там оплатити за телефон, за інтернет, за комунальні послуги. І ми ведемо перемовини саме задля того, щоб у цих терміналах самообслуговування з'явилась можливість у людей готівками розплачуватись. Тобто, звичайно, є такі люди, які кажуть, що мені там краще готівку, ось вони будуть розраховуватись готівкою в таких терміналах. Додатково встановлювати ми поки що не плануємо. Ми плануємо обмежуватись тим, що є в центральній частині нашого міста. Тобто вони є там буквально у периметрі кожного кварталу. Вони знаходяться, ці термінали. Тобто це не є проблемою.